Слава Україні! Вітаю всіх, хто завітав на наш брифінг. Сьогодні я заступник голови обласної ради, депутат Кіровоградської обласної ради, запросив на брифінг для того, щоб повідомити про системне невиконання головою Новоукраїнської районної державної адміністрації Віктором Самойленком положень Конституції, законів України, актів президента України, Кабінету міністрів України, інших органів виконавчої влади вищого рівня, саме в частині реалізації державної політики щодо осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, також закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції, деяких інших осіб та їх соціальний захист. Це не весь перелік, безумовно, тих законодавчих актів, про які буде йти мова, тому що готуючись до цього брифінгу, я зайшов на сайт Міністерства у справах ветеранів. І міністерство починає дуже активно свою роботу. Зараз вже інформаційно дуже змістовно представлена законодавча база, з якою буде працювати міністерство. На інформаційній сторінці міністерства подані законодавчі нормативні акти, які є переліку містять 120 нормативних законодавчих актів, якими регулюється питання, які безпосередньо зачіпають інтереси учасників бойових дій, ветеранів війни, інвалідів війни, родин з числа загиблих героїв російсько-української війни. Одним словом, 120 пунктів містить на сьогоднішній день той перелік нормативних законодавчих актів, які передбачають врегулювання питань, пов'язаних з забезпеченням гарантій прав і свобод ветеранів війни, членів їх родин. Чим викликана була необхідність проведення брифінгу? Ну, перше, 3 дні тому мій помічник, як депутата Кіровоградської обласної ради, помічник-консультант Ігор Глущенко, який є мешканцем міста Олександрії і, відповідно, здійснює там діяльність помічника депутата обласної ради, за моїм дорученням перебував на території поблизу Олександрійської міської ради, адже в той момент там розміщується окружна виборча комісія і відбувалися процедури по підвезенню, здаванню бюлетенів після чергових виборів. За моїм дорученням, Ігор Глущенко перебував на тій території для того, щоб візуально оцінити, чи є присутні правоохоронні органи на території, чи здійснюється належним чином забезпечення правопорядку, в який спосіб, доставляються бюлетені, як вони передаються. Одним словом, для того, щоб зібрати інформацію для мене, як для депутата обласної ради, як для заступника голови обласної ради, аби в разі виявлення тих чи інших порушень, можна було цю інформацію повідомити для правоохоронних органів, адже напередодні за 2 тижні до проведення першого туру президентських виборів у мене була особиста зустріч з помічником начальника головного управління Національної поліції у Кіровоградській області, який якраз був уповноважений представити в час зустрічі зі мною позицію правоохоронних органів, а саме в частині забезпечення правопорядку при проведенні виборів. І до мене, як до заступника голови обласної ради, представники Нацполіції звернулися з проханням про всі ті випадки, які будуть мені відомі під час проведення виборів і ті чи інші порушення, щоб я через прямий телефон помічника начальника головного управління Нацполіції Кіровоградської області одразу повідомляв для того, щоб була належним чином реакція правоохоронних органів. Таким чином, мій помічник перебував на території для того, щоб зібрати ту чи іншу інформацію в разі виявлення порушень, вчасно сигналізувати мені особисто, а я би вже зв'язався з головним управлінням поліції. Я розповів про цю історію, щоб стало зрозуміло, що нічого протизаконного, нічого наперед, що могло би викликати
осуд з боку суспільства, з боку громадян, яких-небудь неадекватних дій, яких-небудь провокативних дій, мій помічник не вчиняв. Єдине, що під час перебування на території біля Олександрійської міської ради, також за моїм дорученням, він здійснював паралельно фото-відеофіксацію для того, щоб зафіксувати ту картинку, яка є щодо території навколо приміщення окружної виборчої комісії. Місто Олександрія – це місто, яке друге за чисельністю місто Кіровоградської області, і зрозуміло, що там велика чисельність виборців. Тому я належним чином приділяв цьому увагу, щоб мої помічники в місті Олександрія також слідкували за ситуацією і повідомили мені в разі виявлення порушень. Отже, мій помічник Ігор Глущенко, який є на даний момент, вже має почесний статус ветерана війни, який з 2014 року у віці 19 років пішов добровольцем на фронт для того, щоб воювати за Україну, захищати територіальну цілісність. Він пішов на війну в 19 років, і з 2014, 15, 16, 17, 18 роки виконував самий найпочесніший свій обов'язок перед державою, захищав свою державу. Він був снайпером. Снайпером був в спецпідрозділі «Азов», а потім в спецпідрозділі «Амія». Це два висококласних спецпідрозділа, і він був снайпером. Снайпером дуже ефективним. Після того, як він отримав вишкіл у найкращих фахівців снайперської науки, так сказати, України під час підготовки служби і виконання свого обов'язку на фронті у найкращих фахівців, він потім передавав свою майстерність іншим, молодим, новим воякам, які приходили на фронт по інших хвилях мобілізації. Одним словом, з точки зору і військово-мілітарної, і з точки зору чоловічої, державницької позиції, Ігор Глущенко є гідним представником української нації, який пішов добровольцем на фронт, гідно, мужньо захищав Україну, воював, і більше того, саме снайпером. Ви розумієте, що снайпери, і тим більше висококласні снайпери, завжди є предметом особистої уваги з боку ворога, тому що в першу чергу шукають і намагаються нейтралізувати, знищити саме снайперів в будь-якому підрозділі. І снайпери за один день, як кажуть, і без хисту Божого дару, так сказати, не народжуються. Так от, Ігор Лущенко, мій помічник, ветеран війни, який пройшов дуже багато гарячих ситуацій, боїв і ризикував власним життям і здоров'ям, в даному випадку здійснював громадську свою діяльність, що я вважаю є теж дуже цінним, адже людина, яка повернулася з війни і шукає себе в плані подальшої психологічної реабілітації, подальшої фахової, професійної своєї самореалізації. Дуже позитивно, коли наші ветерани війни спроможні знайти в собі сили, мотивацію далі повноцінним життям розвиватися, не потрапити в депресію. І я, власне, вболіваючи за те, щоб цей молодий, гідний чоловік подальшому був корисний українській державі, саме тому свого часу запропонував йому стати своїм помічником, тому що я розумів, що у такого чоловіка є дуже високий авторитет в місті Олександрії серед молодого покоління юнацтва. В 2015 році Ігор Глущенко, будучи тоді ще бійцем Азова, перебуваючи в відпустці в Олександрії, був засновником обласного представництва цивільного корпусу Азова. Фактично він створив в Кіровоградській області цивільний корпус Азова, його представництва. І це продемонструвало, що у нього є гарні також організаційні здібності, і як активний член громадянського суспільства він має авторитет і повагу серед молоді в Олександрії. Якщо сьогодні проглянути ті інформаційні публікації 2015 року, можна відзначити і фото, і відео, можна відзначити, що на певних заходах в місті Олександрії завдяки гарним організаційним здібностям Ігоря Глущенка збиралися одночасно
від 500 до 1000 молодих юнаків, хлопців, які спільно проводили заходи. Це означає, що Ярошенко, як активний член громадянського суспільства, дійсно користується повагою, авторитетом як ветеран війни, очевидно, як гідний чоловік. Ну і переходячи до тієї ситуації, яка склалась біля міської ради міста Олександрії, коли, здійснюючи онлайн-відеофіксацію стрім, Ігор Глущенко коментував те, що він бачив, значить, на відеозапис. В тому числі прокоментував те, що до приміщення окружної виборчої комісії підвозять автобусами бюлетені, але підвозять ці бюлетені в мішках, цукрових мішках, мішки з-під виробництва цукру і так далі, на кшталт того. Ну, він висловив під час цього відеофіксації, як би сказати, певний посмішки, скажімо так, з приводу того, що живемо в 21-му сторіччі, маємо, значить, устремління до Європи і підвозимо бюлетені як мішки з буряками. Що дійсно є прикрим, тому що насправді законодавче поле передбачає спеціальні бокси для перевезення бюлетенів, і вони повинні були закуплені Центральною виборчою комісією після проведення тендерів і так далі. Ну, начебто попередньо, скажімо так, якби Центральній виборчій комісії як органу державної влади центральному органу не вдалося провести вчасно і якісно тендерні процедури. Дуже велике питання, чому, які корупційні змови зважали Центральній виборчій комісії за 5 років підготуватися до чергових президентських виборів. І таким чином, замість цивілізованих умов, значить, ми отримали чергові мішки з буряками. Власне, про це мій помічник під час відеофіксації і висловився з посмішкою, звісно, да, посміхаючись над цим, але чисто суто по-людськи, по-простому, значить, висміяв цю недосконалість системи. Ну, в цьому не було якоїсь певної агресії, в цьому не було чогось надто екстраординарного, що вимагало жорсткої реакції з боку будь-кого. Але раптом ця реакція виникла. У відповідь на цю відеофіксацію і ці коментарі мого помічника під відеофайлом, який був розміщений в соцмережі Facebook, з'явилися коментарі, в тому числі з'явився коментар голови Новоукраїнської районної державної адміністрації Віктора Самойленка, який дуже брутально, дуже жорстко прокоментував, значить, побачене ним відео. Це були образливі коментарі з матюками і з приниженнями на адресу Ігоря Глущенка, що викликало, безумовно, нерозуміння як у самого Ігоря Глущенка, так і у тих людей, які інших переглядали і коментували там під тим відео, залишили коментарі, так і у мене, безумовно. Тому що стало геть незрозуміло, що так дуже роздратувало голову Новоукраїнської районної державної адміністрації в тій ситуації, що спричинило аж необхідність писати в коментарях особисті образи на адресу Ігоря Глущенка, матюки. Я не буду вдаватися зараз в деталі пояснення, які саме слова звучали, тому що, в принципі, в соцмережі все це є, і якщо кому буде цікаво, і журналістів або громадянського суспільства, всі можуть знайти і поцікавитися сторінкою Ігоря Глущенка і тим відео, і коментарями, які там залишив голова Новоукраїнської районної державної адміністрації. Ті люди, які коментували і запитували, як ви можете, як посадовець, ставити, ну, залишати такі коментарі в такій брутальній формі, з такою агресією і зневагою до ветерана війни, не подіяли на голову Новоукраїнської районної державної адміністрації Віктора Самойленка. Натомість він продовжив повторювати чергові коментарі, які теж містили слова образи на адресу Ігоря Глущенка і, очевидно, тих, хто його підтримує в даній ситуації. Ну, отже, я на цьому, якби, опис ситуації завершую і далі хочу перейти до
свого коментаря саме по цій ситуації щодо вчинку, щодо прояву державної позиції голови Новоукраїнської районної державної адміністрації Віктора Самойленка. Це був робочий день, і Віктор Самойленко, очевидно, перебуваючи на такій високій державній посаді, був призначений президентом України Петром Порошенком. Очевидно, мав би перейматися найскладнішими державницькими завданнями для того, щоб їх вирішити, розв'язати, для того, щоб, я не хочу вдаватися в політичну полеміку, але очевидно, для того, щоб з найкращої сторони продемонструвати свою діяльність і таким чином підтримати в тому числі і позиції президента Порошенка і навіть сьогодення під час президентської виборчої кампанії таке решта. Очевидно, він мав би, на мою думку, технологічно, політтехнологічно, навіть мати на меті діяти в такий спосіб, який би був до вподоби і громадянам, і ветеранам війни, і всім іншим потенційним виборцям Петра Порошенка. Для того, щоб продемонструвати, яким може бути державний чиновник, державний службовець найвищого рангу, районна державна адміністрація – це перша посада в районі, яким має бути взірцевий державний діяч, поставлений президентом Порошенка. Щоб одразу охарактеризувати їх підсумково, я навіть зараз не можу однозначно сказати свою позицію з приводу того, чому саме і що спонукало Віктора Самойленка. Тому що в зв'язку з тим, як він себе повів в цій ситуації, і в подальшому, не маючи бажання якимось чином вибачитися чи владнати ситуацію, а навпаки розкручуючи далі образи і приниження, я навіть почав думати про те, що, можливо, Віктор Самойленко взагалі не відчуває себе єдиним цілим з командою президента Порошенка, і, можливо, він навіть спеціально сьогодні діє деструктивно, провокативно, в такий спосіб, який би наніс шкоду рейтингу кандидату в майбутній президенти Порошенка. І я абсолютно серйозно не виключаю цього варіанту, тому що я не можу зрозуміти, з точки зору логіки, не можна ніяк пояснити таку послідовність дій, таку поведінку державного чиновника. Або це нерозуміння наслідків того, в який спосіб ти дієш і які будуть наслідки, або це свідома, значить, провокативна діяльність, яка повинна діяти на пониження рейтингу свого президента, який тебе поставив на посаду голови районної державної адміністрації. Це так, забігаючи наперед, одразу зробив для себе і для вас висновки, як я думаю, що це може бути. Тобто, чи не працює Віктор Самойленко взагалі на інший штаб. І хоча це не моя справа, тому що я належу до одних із цих штабів, але для мене це дійсно дуже цікаве питання, неоднозначно. Так ось, але чому я переконаний в тому, що Віктор Самойленко не випадково, от, скажімо, вчинив тільки в цьому випадку, тільки зараз, в даний спосіб, неналежним чином, як це передбачено для державного діяча, управлінця, державного службовця на посаді голови районної державної адміністрації. Треба розуміти, що районна державна адміністрація в Новоукраїнці і місто Олександрія, де знаходився мій помічник, знаходиться на відстані там більше 150 кілометрів. Взагалі уявити собі, чого це раптом голова Новоукраїнської районної державної адміністрації опинився в соцмережі Facebook серед біла дня десь в Олександрії, переглядаючи сторінку мого помічника, взагалі мені не вкладається. Ну, то я розумію, що, очевидно, у кожного голови районної державної адміністрації є набагато більш важливі питання в цьому житті і в своєму районі, ніж спостерігати за тим, що робить і де ходить помічник депутата обласної ради. Виникає припущення, що абсолютно не випадково в мережі Facebook, в якій там мільйони, сотні мільйонів людей, значить, голова Новоукраїнської райдержадміністрації зустрів відеодопис Ігоря Глущенка.
Ну і нарешті, все-таки, я хотів би перейти до свого твердження, тому що в прес-анонсі перед брифінгом я наголосив на тому, що це системне невиконання головою на Українській районній державній адміністрації всіх законодавчих актів. Я вже сказав, що новоутворене Міністерство у справах ветеранів діє відповідно до переліку із 120 законодавчих актів. Але я також хотів би наголосити, що голова районної державної адміністрації, як державний чиновник, діє у спосіб, який передбачений відповідно до 19 статті Конституції України, діє виключно у спосіб, передбачений Конституцією і законом України. Головний засадничий нормативний акт, відповідно до якого будь-який голова районної державної адміністрації здійснює свою діяльність, є закон про місцеві державні адміністрації. Що в цьому законі для Віктора Самойленка і інших голів райдержадміністрації, обласних державних адміністрацій передбачено? Стаття 2. Основні засади завдання місцевих державних адміністрацій. Отже, місцеві державні адміністрації в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці забезпечують виконання Конституції, законів України, актів президента, Кабінету міністрів України, інших органів виконавчої влади вищого рівня, в тому числі Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство у справах ветеранів і інших, як ми кажемо, міністерств, які зараз якраз регулюють питання, пов'язані з ветеранами війни. І також має забезпечити законність і правопорядок, додержання прав і свобод громадян. Прав і свобод громадян, в тому числі, ми маємо розуміти прав і свобод, в тому числі, ветеранів війни. Стаття 3. Принципи діяльності місцевих державних адміністрацій. Місцеві державні адміністрації діють на засадах відповідальності перед людиною і державою за свою діяльність. Верховенство права, законності і пріоритетності прав людини. От я зараз, це не весь, не всі пункти статті 3, буквально перші три пункти, але дивіться, наскільки вони промовисті. Вони кажуть, що місцеві державні адміністрації, голова місцевої державної адміністрації, діє на засадах відповідальності перед людиною і державою за свою діяльність, тому що він має здійснювати верховенство права, законність і пріоритетність прав людини. Віктор Самойленко має пріоритет ставити не власне бажання розважитися коментуванням в інтернеті тих чи інших громадян, ветерани війни вони чи не ветерани війни, логічні їхні дописи чи недолугі їхні дописи, помилкові їхні твердження або, можливо, навіть безглузді їхні твердження. В будь-якому разі, як голова державної адміністрації, відповідно до закону і завдання, яке, очевидно, переконаний йому доручив президент Порошенка, Віктор Самойленко мав би ставити пріоритетність прав людини, прав Ігоря Глущенка. Стаття 7. Правові засади діяльності місцевих державних адміністрацій, правовий статус місцевих державних адміністрацій встановлюється Конституцією України, цим законом і іншими законами України. Йде перелік різних законодавчих актів, на базі яких. Ну і нарешті, стаття 9. Припинення повноважень голів місцевих державних адміністрацій. Повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються президентом України у разі порушення ними Конституції України і законів України, перше, друге, втрати громадянства, третє, визнання судом недієздатним, четверте, виїзду на проживання в іншу країну, п'яте, набрання законної сили обвинувальним вироком суду. Я до статті 9 наприкінці брифінгу, після того, як ми обговоримо інші прояви, як я переконаний, системної діяльності, яка суперечить вимогам Конституції України, законів України, Віктора Самойленка, повернуся до того, щоб, підсумовуючи, сказати, яким може бути і має бути реакція належним чином на те, що відбулося, і те, що відбувається з боку Віктора Самойленка. Далі я хочу передати слово, адже це був один із випадків, який стосувався прикрого і безглуздого, я думаю, взагалі та інциденту за участі мого помічника ветерана війни Ігоря Глущенка і разом з тим мешканця Олександрії, до якої раптом підключився голова Новоукраїнської районної державної адміністрації, знайшов в мережі Фейсбук серед цього моря, так сказати, користувачів соцмережі випадковим чином. І
для того, щоб продемонструвати, що цей випадок є не поодиноким, а що навпаки, Віктор Самойленко, перебуваючи на посаді державного управлінця вищого рівня, несучи відповідальність перед суспільством і перед президентом, який його призначив на цю посаду, системно, послідовно діє, деструктивно і, очевидно, можливо, я не знаю, я не буду тут ставити остаточні оцінки, але, можливо, навіть свідомо деструктивно, що має, ці питання мають ставити з боку команди президента. Зараз я хочу передати слово для участі в брифінгу Олександрові Нешкребі, учаснику бойових дій, добровольцю, який є очільником місцевої громадської організації учасників бойових дій ветеранів війни, членів їх родин в Новоукраїнському районі. Минулого року ми спільно виходили вже на брифінг, в час якого пан Олександр розповідав про певні випадки, які в Новоукраїнському районі відбувалися за участі голови Новоукраїнської районної державної адміністрації Віктора Самойленка і які з неприглядної сторони характеризували його і те, як Віктор Самойленка розуміє сам для себе його державницьку місію, функції на посаді і наскільки він втілює завдання президента, міністерств, законодавчих, виконує нормативні акти, закони, Конституції України. Отже, я прошу пана Олександра розповісти про ту ситуацію, яка склалася в Українському районі, як представника громадської організації спілки учасників бойових дій. І ми тоді в подальшому, а потім прокоментую це. Єдине, я хотів би вас попросити, ось на що звернути увагу, коли ви будете розповідати про те, яка ситуація у вас в районі, для тих людей, які будуть потім переглядати відеозапису наш брифінг. Я хочу, щоб ви звернули увагу і зупинилися на тих моментах, які є міністерство. Міністерство має нормативну базу документів, я сказав, 120 нормативних актів. Це, безумовно, величезна маса юридично-правових документів, які регулюють ті чи інші питання, і для простої людини це складно. Тому юридична, громадська організація, юридична сотня, спільно з Міністерством оборони, Міністерством соціальної політики, Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, спільно розробили, я роздрукував вам тільки першу сторінку, це називається «Пам'ятка учасникам російсько-української війни, права, обов'язки та гарантії соціального захисту учасників російсько-української війни». Цей документ, насправді, є дуже корисним і великий обсягом. Близько 200 сторінок, але дуже якісно, з інфографікою, розкриває всі питання, які можуть постати перед учасником бойових дій, перед родиною, членами його родини, загиблих вояків, ветерана війни, інваліда війни. В тій чи іншій мірі допомагає відповісти на питання, на що може розраховувати учасник бойових дій, учасник російсько-української війни, вдома після повернення з фронту. І коротко, принаймні по основних пунктах, я просив би зупинитися, на що акцентує свою увагу навіть Міністерство у справах ветеранів. Якщо ви сьогодні зайдете на офіційний сайт Міністерства у справах ветеранів, яке тільки стартувало свою роботу, але одразу пішли дуже якісні, я їх дуже позитивно оцінюю, ті документи, яких ми дуже чекали, які зараз стратегічно визначають напрямки, по яких має працювати міністерство і в співпраці з громадськими організаціями, спілками атовців, має допомогти ветеранам знайти себе після повернення з фронту. В частині вирішення їх питання – забезпечення житлом, землею, забезпечення лікування, реабілітація психологічна, фізіологічна, соціально-професійна адаптація, пільги та знижки, які передбачені, значить, для ветеранів, вшанування і увічнення пам'яті живих ветеранів і ті, які загибли герої, ставлення, шанобливе ставлення до них. Я от прошу вас охарактеризувати ситуацію в районі, тому що одне з ключових питань щодо участі Віктора Самойленка, голови Новоукраїнської районної державної адміністрації, в справі, я би сказав так, цензурування соцмережі Facebook в інтернеті,
щодо діяльності мого помічника Ігоря Глущенка. Перше питання, яке виникало взагалі, очевидно, якщо державний менеджер знаходить час для того, щоб цензурувати інтернет-дописи інших там користувачів Facebook, це може означати тільки одне, що у себе, в районі, на своїй посаді, очевидно, цей державний діяч вирішив всі питання, всі проблеми, там немає ніяких питань з боку учасників бойових дій, ветеранів війни, але ми знаємо, що ця ситуація не так виглядає, і тому я прошу вас розкрити ці питання. Доброго дня. Мене вже представили. Гличков Олександр Миколайович, керівник громадського об'єднання учасників та інвалідів збройних конфліктів «Патріоти України» міста Новоукраїнка. Але ж я не тільки громадський керівник, а являється, ну це все одно ж узнається все, бійцем одного із бригад, військових бригад, які ми тільки вийшли в лютому місяці із зони бойових дій. Я ще є військовослужбовцем. На даний час я ще знаходжусь у відпустці. По Самойленку, як зазначив мій колега, вже ми в прошлому році за нього трошки виступали, але я трошки вернувся до повтору, до прошлого року і до цього року. Ну, 4 роки діяльності на посаді. За 4 роки діяльності щастя до всього говоримо. В прошлому році, в квітні місяці, громадська організація «Патріоти України» за ініціативи головного лікаря Шелінського Ігоря Миколайовича хотіли створити при Новоукраїнській центральній районній лікарні реабілітаційний центр. Дві палати він нам надавав по реабілітації учасників АТО. Також на території Рівнянської сільської ради із-за ініціативи сільського голови, також головного лікаря Андрієвої Лариси Миколаївни, обласної лікарні, головного лікаря Кіровоградського військового госпіталя, фермерів. Ми хотіли створити там на базі Рівнянської сільської лікарні, яка належить громаді села Рівно, створити центр психологічної реабілітації учасників АТО. Тобто виписують воїна, він до сімейного лікаря знаходиться в реабілітаційному центрі. Начальник госпіталя сказав, що зарплату він платить, нашим лікарям він платить, він все наше, тобто фермера все були згодні кормити, поїти, ну, содержати хлопців, зробити ремонт лікарні, все. Приїхали Шелінський туди, приїхала Андрієв, перед цим був головний лікар, поміщення, все, хоч завтра заселяє людей. Поступили дзвінки одівання заступники Самойленка, статус Самойленка, він вигнав оттуда людей, він перешкодив. Сепаратісти в зоні АТО такого не роблять, як зробив він. Також заборонив Шелінському відкривати у себе. На базі нашої громадської організації він створив свою кишенькову громадську організацію учасників АТО, яке охороняє сільгоспугодя Кузьменки. А Самойленко – це смотрящий, це не голова райдержадміністрації, це смотрящий за кузьменковськими землями в українському районі. Створив громадську організацію учасників АТО «Сила в єднанні». В якому «Сила в єднанні»? Оця громадська організація «Сила в єднанні» в прошлому році, в квітні місяці, спровоцировала масову драку у Палаці культури «Ювілейний», де вирішувалось питання безплатного перевезення учасників АТО, ну, місцевим транспортом по місту. І який сам утік із того зібрання? Значить, я вертаюся обратно ж до Рівнянської, до Української лікарні. Він лишив єдиної можливості учасникам АТО, учасникам бойових дій та їх членам, їхнім родинам, їхнім дітям, ну, проходить реабілітацію безкоштовно, ну, як то кажуть, надання медичних послуг. Лишив, ви маєте на увазі, завади? Завади він, так. Ну, може, я не правильно. Він цьому завадив. Після цього, те, що ми підняли питання по лікарні, сильніший тиск начався на головного лікаря. Ну, це питання буде друге. Що по цьому ще я можу сказати? На дане час, я думаю, зараз прийдуть вибори, ми все-таки займемося цим. Бо він фактично знищив, ну, десь до 20 робочих місць по цій лікарні. Це медсестри, це лікарі, це, ну, обслуговий персонал, це повара, це, ну, двірник, це все. Він фактично лишив. А Кузьменко на любій трибуні, він же все за створення робочих місць. А я ж хотів би звернутися до Кузьменка, до Порошенка, як вони проводять відбір оцих своїх людей на голови райдержадміністрації, їхніх заступників. Чого вони не беруть колишню біографію цього ж самого Самойленка, заступника його Іваня та других членів, які працюють у нас на Українці? Як вони проводять їх відбір? По-друге, по забезпеченню житлом, ну, учасників АТО. Загинувши в нас хлопці, які іменно з міста 4 чоловіка, яким є
Ну, хто був на Украинці, може бачив, там між райдержадміністрацією і районною радою, ну, слухайте, за 4 чи за 5 років війни можна стели хлопцям поробити. То прості фотографії, які хто бачить, хто ні. Хіба люди не заслужили на, ну, хорошу пошану людей. Та ми виїжджали з зони АТО та бачили у Донбасі, ставлять стели своїм загинувшим у місцях. От, у Кураху, у Великої Новосілки, да, що вони були під бойовиками. Але ж там чуть ли не пам'ятники ставлять. А в нас хіба в Самоленка, хіба в Самоленка голови районної ради нема коштів, щоб поставити хлопцям якісь, ну, гарні, да, поставити. А зараз ви кажете, скільки в районі загиблих героїв? У нас в районі 7 чоловік. А скільки зараз на тому стенді? 4. Ну це іменно, що знову українки. 4, а то з району. Але ж там прості фотографії, там, ну це стидно. Для такого району, що Кузьменко має в нас в районі фактично піврайона земель, тягне з землі гроші, тягне і не поставить хлопцям пам'ятники. Ну це щодо вшанування. За ініціативи Арсірія та за ініціативи других фермерів на кладовищі, де вони поховані, да, ну, поставлені хороші моменти. Ну, ну, що я можу сказати, люди заслужили своє. Але ж у місті приїжджають, до нас гості місця приїжджають, другі, ну це зразу ж про місто, вони ж бачать, що, ну, нема вшанування, я маю в виду, що такого, як ці люди заробили. По землі, значить, по землі, я та двоє моїх хлопців, які воюють теж, у мене два сина ще воює, ми ще до сих пор не отримали земельних паїв. Син в мене воює з 14-го року, він не отримав. Менший син воює 2 роки, він не отримав. Ну, в Добробатах нам було не положено, тому що ми були деприрадні. Зараз я в Збройних силах, ну, думаю, чи дадуть, чи не дадуть, це вже рішення, як то кажуть, яке буде прийняти, ну, в нас в районі. Ну, але землю я теж не чинав. Для нас землі нема. Інше, не тільки нема. З нашої родини. Ті, що були 14-15 рік, хто ще вспів. У мене є така інформація, що позапрошлий рік там Арсірій виграв тендер, вивів 30 гектар землі із, ну, з міського бюджету і роздали атошникам. Ну, 15 чоловік. Це що це, як він депутат районної ради. Також армян у нас Радчик, фамілію не пам'ятаю, теж так само зробив. Той 60 гектар землі віддав. Але ж по Кузьменкам я не чув, щоб там хтось получив у них землю. Може, ця фірма, тобто громадське об'єднання, яке вони організували учасників АТО, може вони її віддали. Але в мене цієї інформації немає. Нема мені. Ну, у вас є інформація щодо інших учасників бойових дій ветеранів війни по району, які не забезпечені землею? Є. Ну, в районі більше, що немає землі, так? Да? В районі більше 800 чоловік. Ті, хто були перша, друга хвиля, 14-15 рік, ті отримали всі. А ті останні, другі, ну, в мене такої інформації нема. Але ж де не зустрічається з хлопцями, ну, із сіл, із цей, ну, нема землі. Зрозуміло. Дають неудоби, дають балки, які невозможно, ну, перевезти в сільхозпризначення. Дають те, що людям, дають свалки, дають кручі, ну, люди відмовляються від цього. По лікуванню, ну, я тільки по лікуванню вже сказав. Реабілітація. По реабілітації я теж сказав тільки, що в нас хлопці приходять, ну, ось я зараз вдома в відпустку. Всі знають, що я знаходжуся вдома, всі знають, що я на це. Ні воєнкомат, ні лікарня, нам, як сам звернеся, якщо це йде, але ж хлопці кінчаються. Не пропонують програму. Не пропонують. Ну, на дане время, в прошлому році, коли я ще був вдома, то мені було запропоновано знайти двох чоловік, щоб направити, були дві гарячі путівки, а гарячі це які, це вже сьогодні-завтра вже кінчається термін дії, знайти хлопців. Ну, ми знайшли, але ж я не знаю, чи ці путівки не реалізуються раніше, може по цим путівкам відправляють вони когось із своїх. Але ж на дане время я не чув, щоб хтось поїхав відпочив. Чи є програми по забезпеченню житлом? Немає. Те, що по пораненню, що по загибшим, ну там міський голова, ну кошти були виплачені, але ж по, наприклад, комусь там ремонт будинок зробили, тобто ремонт у будинку, і якомусь там інваліду у нас надали квартиру, то цього не було. Пільги та знижки, ну якось забезпечують там травами. Я лічно, не мої діти не отримали, нам не було не предложено, хоч мені діти старші стоїть за захист у нас, ну, на пільговому якомусь там учуті, то цього навіть не було навіть предложено їм. Ну, шанування. Пільгове перевезення. Пільгове перевезення, значить, між город, по району відмовляють при пред'явленні учасників. В межах району, між селами, да, перевізники відмовляють. Да, а в місті, як то кажуть, це все в нас нормально.
Тобто Ревенко, Ігор, міський перевезник по місту возять на підставі посвідчення учасників. В місті у вас там додатково виділяє кошти або діє, узгоджує це питання міська рада? Ну там на підставі міської ради із фермерів, ну фермери допомагають да, коштами, так що тут питань у нас нема. А от міський там поїхав на Кіровоград, у мене син приїжджав буквально неділю дві чи три назад, старший приїжджав додому, то йому було в переїзді відмовлено. Це перевізник був. Це знову український? Знову український, так, власник, да, на Українка Кропивницький, я забув фамілію перевізку, ті чи спомню, не скажу. Він звернувся до каси з посвідченням? І каса в нас Старенто вокзал знаходиться сильно далеко, він до водія показав посвідчення, водій сказав, що в мене пільгових місць немає. Той мусив платити 70 гривень, 80 гривень за квиток. Але ж в автобусі було, по-моєму, чоловік 6 сидів всього. Павлушина, перевізник Павлушин. Його ну, транспорт відмовився, я тільки надати пільги. Я хочу все ж таки вернутися по пану Самойленку. В прошлому році, 7 вересня, депутат обласної ради Довбуш Іван Іванович разом із українськими активістами, з ОМОН в тому числі, зайшли ми на дитячий садок «Зернятко», який ну, проводився капітальний ремонт, проводила фірма «Кіровоградгазбуд», сильно наближена до Кузьменка, власник фірми пан Муляренко. Нами було виявлено, всі люди, які знаходились там, плотники, штукатури, маляра, офіційно не були оформлені. Ми визвали поліцію, ми написали заяви, ми написали все. Отримали відповіді, що при перевірці факти не підтвердились. Хоч у нас є аудіофіксація, де люди показують, да, я не оформлений, да, я не оформлений. Навіть охоронники, які працювали від відділу освіти на Українській райдержадміністрації, які були не оформлені. Значить, цей факт був скритий, зайнятий Самойленком, були вказівки дали. Вказівки були дані Кузьменко, видно, по міліції, по СБУ, бо заяви були написані скрізь. У мене є відповіді, що в мене є заяви, що цього не було. Ну, я думаю, зараз вибори пройдуть, то ми вернемося ще до цього питання. Що я хочу сказати, що Самойленко, ну, кришує всі дії свого хазяїна, тобто Кузьменка. Не кришує, а прикриває всі дії. Це не тільки по цьому дитячому садку нам були виявлені люди, які не працюють. Це і мережа будівельних магазинів, яким володіє рідна сестра заступника голови райдержадміністрації Куртича. Це і УКОП-спілка, де директор Мазуренко, що в нього ну, не одні людини оформлені. Ми зверталися по цьому поводу до Самойленка, але ж ніяких дій, навіть відповіді від міліції я не отримав. Не створюються робочі місця? Робочі місця не створюють, як пан Кузьменко, навіть 26 жовтня на сесії, ні, це не Кузьменко, це заступник його, сказав, що створюються робочі місця. І ще одне питання. Я звертався до Кузьменка із трибуни, як то кажуть, сесії обласної ради, там по зловживанням, які робилися на Українці, вони просто ігнорують, відповіді не додавали. Ну це ми повертаємося обратно ж до... Ну це окремі питання, які потребують окремого, значить, там вивчення. В даному випадку нас на цьому брифінгу цікавить питання вирішення тих завдань, які поставлені перед головою райдержадміністрації, президентом і Конституцією, законами України в частині вирішення комплекс. Да, як я вже сказав, саме злочине, що він нам перешкодив, це, ну, це тільки ворог України, це ворог нації, це ворог нашого руху добровольчого, що він одним розчерком ну, заборонив. Тиск був на сільського голову, бо він з нами відмовився. Ну, Рівнянської сільської ради. Ви кажете про перешкоджання створення, реабілітаційного центру. Да. Це був тиск на головного лікаря обласної лікарні, на Андрієву Ларису Миколаївну, яка їхала додому з цієї лікарні, і її позвонив то лі Іван, то лі Самойленко, матами, що ти тут робиш, щоб ми тебе більше там не бачили. Людина, яка підтвердила це все. Тиск був на Шелінського страшенний. Шелінський – це хто? Шелінський – це головний лікар на Українській районній лікарні. Ж, можуть не знати по прізвищах. Да. Отже, я почув це, зрозумів цю ситуацію. І щодо ставлення голови райдержадміністрації Віктора Самойленка до ветеранів війни, учасників бойових дій. Це ставлення з пошаною, це з повагою. Я є головою ну, громадського об'єднання. В прошлому році він скинув на всі сільради.
Повідомляємо, ну що такий-то, такий-то, наш Кребо Олександр Миколаївич не є бійцем 8-го окремого батальйону РАД, що я шахрай, що я ні дня не воював. До цього були скидалися, що мої діти теж шахраї, що вони не воювали. Посвідчення моє, яке кончилось тільки в прошлому году влітку. Українська добровольча армія, його ж не підробиш. Ну, а тепер у вас інше ж посвідчення вже да. Являється. Фотографія, Пашинін актер, який втік з Росії, мій друг по руху. Це ж людина може підтвердити. Довідка, після кожної командировки нам отакі довідки надавали. Це остання моя довідка, де ми знаходилися, з ким воювали. Українська добровольчання. Українська добровольчання, так. Да. Самойленко у змові з Козубом Ігор Борисович, який на всіх зібраннях тут кричить, я ветеран АТО. А ви спитайте, який він ветеран АТО, де він воював. Який тут нагороджує ватою року когось там. Яка наближена людина? Ну це трохи з іншої теми. Ні, ну, нас цікавить саме по темі голови райдержміста. Щас, секунду. Вони підробили печать штабу Української добровольчої армії, ну і це зробили фейкову. Ну це після виборів будуть запити робити. По Самойленку, це людина, я не знаю, його поставили, або перешкоджать. Руху в нас нема ніякого. Я ж кажу, що була створена їхня громадська організація, яка з нами, ми не співпрацюємо. Яка стала на захід Самойленка, яка, ну це охоронці їхніх фірм. Те, що ми це все перечитали, реабілітація, земля, лікування, ну нема в нас цього. Цього нема. Люди по дитячому садку, цих підприємців, які я назвав, Самойленко це прекрасно знає, що люди не оформлені, що люди працюють, ну, як то кажуть, незаконно. Це більше всього, що йому ці підприємці платять. Зрозуміло. Добре, давайте тоді із того, що ви сказали, я, як кажу, двома речами. Я ще хотів, я вибачаюся. Так. Я звертаюся до Самойленка, я звертаюся до Куртичана, до прокурора Дьогола, до начальника Нацполіції Нукуренки Матвійчука. 17 квітня о 9 годині ми проводимо акцію із залученням громадських активістів, ну військових, Кіровоградської області, які вже дали свою згоду і підтвердження, що вони приїдуть. А акція приурочена. У нас, не буду зараз говорити нічого, в одному із сіл циганами був вбитий учасник АТО. Прокуратура сильно затягнула цей процес. У нас сильно буде питання. Ну, окей, да. У нас об'єднана прокуратура. На підставі цього ми звертаємося до цих людей, щоб ви були всі на місці, бо ви повинні бути перед громадою. Перед громадськими організаціями учасників АТО відчитатися по цим питанням, що ми зараз все піднімаємо. Тим більше, в нас 17 числа сесія районної ради, де ми зобов'яжемо відчитатися і районну, голову районної ради, прокурора і начальника поліції. У мене все. Зрозуміло. Тобто ви бачите можливість вплинути на ситуацію через громадський законний механізм, так, участі громадськості. Будуть запрошені телеканали, будуть запрошені незалежні засоби масової інформації, які вже теж дають підтвердження, що вони в нас будуть. Ну, це резонансний злочин, який повинен бути, як то кажуть, наші люди повинні це бачити, що ми щось працюємо і стаємо на захист інтересів своїх побратимів. Я знаю цю ситуацію, тому що якраз або в понеділок, на початку тижня, приїздили рідні цього чоловіка, ветерана війни, якого вбили в Помічні, і що з січня місяця, вже три місяці досі, не було відкрите кримінальне провадження. Сьогодні тільки готується підозра. Взагалі якась поза межами мого розуміння ситуація. Що, яким чином можна вплинути на правоохоронну систему, щоб вона три місяці не відкривала кримінальне провадження по факту вбивства? Це, ну, просто за межами правової держави. Очевидно, це дуже велике питання для всіх представників державної влади. З ваших слів, те, що я почув, і те, що стосується теми сьогоднішнього брифінгу, я не беру до уваги якісь інші ваші оціночні судження щодо інших моментів. Але те, що стосується розгляду питання діяльності на своїй посаді голови районної державної адміністрації Новоукраїнської РДА Віктора Самойленка, для мене було дуже важливим, цікавим питанням, коли я запросив пана Олександра Нешкребу до участі в брифінгу, щоб з'ясувати, чи дійсно в Новоукраїнському районі вирішені всі питання, які потребують
поставлення державного діяча, які поставлені призначені президентом на територію району. Значить, чи вирішені ті всі питання настільки якісно і досконало, що Віктору Самойленка вже можна вільний, так сказати, час, хоча у нього робочий час, але він в робочий час знаходить вільний час, вільний момент для того, щоб цензурувати, значить, дописи інтернету. І в цій частині з ваших слів я чую так, що програма, яка би забезпечувала потреби, житлові потреби, значить, ветеранів війни, учасників бойових дій, не працює, не існує в районі. Виділення землі з 2000, ви кажете, що 2014-15 рік, перша мобільна хвилі, ті ветерани війни отримали. Очевидно, Віктор Самойленко прийшов на посаду десь наприкінці 2016 року, так? Тобто я так розумію, що до того моменту, поки до Віктора Самойленка на посаді голови РДА був його попередник, питання виділення земельних ділянок вирішувалося, і 14-15 рік ці питання закрили. У нас багато земель по сільрадам не затребувані землі, ну, які можна було давати атошникам, але ж куди вони діваються? Ну, але ж я вже якби, підсумовуючи, то кажу про те, що відповідно, починаючи з 2016 року і 17-18, зараз вже 19, у ветеранів війни, які повернулися з війни, з фронту, є проблема з отриманням 2 гектари землі, просто на тій підставі їм відмовляють, що, мовляв, відсутня, значить, земельні ділянки. Друге, третє, лікування і реабілітація. Ви сказали, що у вас була дуже гарна ініціатива створити в районі реабілітаційний центр. Ви попередньо були, вирішили всі питання і отримали підтримку і бажання взяти участь в створенні такого центру з боку госпіталя обласного головного лікаря, з боку головного лікаря обласної лікарні, з боку головного лікаря районної лікарні. Готові були від госпіталя створити там робочі місця, оплачувати працю працівників цього реабілітаційного центру в селищі Рівне, так? Так. Місцеві фермери, підприємці, бізнесмени всі готові були створити фонд, за допомогою якого харчувати, утримувати під час реабілітації всіх вояків. Одним словом, була дуже гарна ідея, яка передбачала можливість дійсно виконати ті завдання, які поставлені президентом і Міністерством у справах ветеранів перед місцевими державними адміністраціями. І я з ваших слів чую, що все це було заблоковано і заблоковано саме з кабінетів, значить, районної державної адміністрації. До речі, тема насправді дуже важлива, адже якщо вам вдалося зі всіма узгодити, всіх, да, вам вдалося узгодити ці питання, і вони в останній момент тільки заблокувалися районною державною адміністрацією, це дуже прикро. Я з цього приводу хочу сказати, що в мене дійсно виникло бажання найближчим часом поїхати самому побачити в Рівному, про яке приміщення йде мова, і що це за центр, на базі якого він планувався, наскільки там є всі умови для того, щоб... Ну, ви сказали, що головний лікар госпіталя казав, що хоч завтра можна стартувати, так? Да? Андрієва сказала, хоч завтра можна вже заселяти. Головний лікар, обласної лікарні. Да, там вже, ну, приміщення готові було, кухня готова, закупити посуду, як то кажуть, тим більше головний лікар госпіталя, він сказав, що ми ваших людей. Тим більше в Рівно була лікарня, і рівнянські лікарі, медсестри, це місяць, це возити не треба на роботу. А він сказав, що ми заберемо деяких людей, обучимо. Ну, в себе ще. Ну, кваліфікацію. Так. Да. І тим більше госпіталь говорив, що вони будуть платити зарплату. Я хочу це сказати... буде філіал їхній. А, чудово. Я хочу сказати, що я підключусь до цієї теми. Я думаю, що безумовно це дуже прикре, що така гарна ініціатива була заблокована. Думаю, що має залишитися з місця, якщо всі вже готові були взяти в цьому участь і позитивно вирішити. Тепер щодо пільгового забезпечення там пасажирських перевезень, виділення забезпечення дровами або іншими. Тобто є з цим проблеми, тому що по території району між селами до райцентра або з райцентра, як ви зараз сказали, з Новоукраїнки до Кропивницького немає можливості, так сказати, скористатися пільговими законодавчими нормами і щодо забезпечення дровами та іншими видами. Теж є проблеми. Зокрема, очевидно, це питання треба поставити якраз, от якщо ви кажете, що ви збираєтесь 17 квітня на сесії районної ради поставити ті чи інші питання, я прошу вас бути конструктивними, ставити питання саме по переліку тих засад,
нормативній базі, яку передбачає президент указами, постановами, законами, уряд, Верховна Рада. Ну і вшанування увічнення пам'яті. Я теж кожного разу, коли приїжджаю в кожен район, в кожну школу, бібліотеку, будинок культури, я завжди звертаю увагу на те, наскільки там змінилася ситуація щодо вшанування. От навіть, до речі, можна останній із прикладів сказати, що буквально 3 дні тому я був на прийомі у начальника головного управління Нацполіції Кіровоградської області Романа Казякова і одразу звернув його увагу на те, що в приміщенні фоє головного управління відсутній будь-який стенд з інформацією про героїв АТО або ООС, які є представниками Міністерства внутрішніх справ, які воювали на Сході, загинули, отримали поранення, отримали якісь відзнаки з боку президента, держави, міністра оборони, міністра внутрішніх справ. Звернув увагу на це і я почув, що є політична воля, що Роман Казяков цю ситуацію виправить. Я завжди звертаю на це увагу в школах, в сільських радах, куди б я не приїхав, я завжди звертаю увагу, чи є представлена ця інформація. Але якщо в районі є 7 загиблих героїв, очевидно, інформація про них має бути біля районної державної адміністрації, належним чином оформлена, для того, щоб кожен громадянин бачив і відчував повагу, авторитет тих людей, які віддають найцінніше, і їх родин, для того, щоб не виникала ситуація, ну, от, на жаль, як дані ситуація з Ігорем Глущенко, коли, ну, не те, що проста пересічна людина зневажливо поставилася, ви розумієте, дуже прикро зустрічати, коли який-небудь водій автобуса, перевізник, в інтернет, в соцмережах дуже рясно поширені ці відеофайли, коли спілка атопців приходила вже до якогось водія, у якого абсолютно якась неадекватна свідомість, так сказати, або відсутність патріотичної свідомості, до тих водіїв, які відмовляють або учаснику бойових дій, або членам родини загиблих вояків, відмовляють у пільговому перевезенні, тому що у людини якесь своє особисте відчуття, бажання зекономити гроші на цьому пільговому перевезенні учасника бойових дій, або на матері загиблого вояка. І він принижує і каже, я вас туди не посилав, там, або іще щось. І ми завжди обурюємося, коли ми бачимо ці відеофайли. В інтернеті зустрічають ціла купа коментарів людей, патріотів, волонтерів, які кажуть, як так може бути, як так може бути в державі, яка 5-й рік воює. Хто ж піде завтра на війну захищати українську державу, якщо після повернення з фронту він буде знати, що голова радержадміністрації його матюками брутально обсипить, і буде вважати, що він правий, мовляв, що я маю право тебе принизити, знищити морально-психологічно. Тобто замість реабілітації, от мене що мене турбує? Немає єдності підходів у влади в такій ситуації щодо питань про Віктора Семоненка. Немає єдності в підході щодо визначення стратегічних пріоритетних напрямків і їх реалізації. Тобто є Міністерство у справах ветеранів, є президент, є міністр оборони, є міністр МВС, є уряд, є профільні комітети Верховної Ради. Тобто збираються, обговорюють, приймають законодавчу базу, нормативні акти, все необхідне. Давайте створимо всі умови для того, щоб статус ветерана, статус учасника бойових дій був престижним, всім забезпеченим для того, щоб завтра, якщо є потреба, кожен молодий хлопець, юнак хотів іти захистити державу. Тому що ми розуміємо, що якщо на місцях будуть дивитися, що ті, хто повертається з фронту, залишаються незабезпеченими, психологічно неврівноваженими, тому що у них які-небудь деструктивні, депресивні, значить емоційні там зрушення відбуваються, і їм ніхто не може в цьому допомогти. Ну дійсно, ми маємо вирішувати питання Америка, Сполучені Штати Америки, які в 100 разів потужніше економічно, ніж Україна, отримали після війни у В'єтнамі жахливу статистику по суїцидах, які вчинили над собою фактично там кожен 10-й ветеран війни в Афганістані, американський, наклав на себе руки. Це при тій соціально-економічній забезпеченості, яку запропонувала, значить, американська економіка своїм ветеранам. У нас немає таких можливостей, як в Сполучених Штатах Америки. Нам набагато важче забезпечити всім необхідним нашого ветерана. Але для того, щоб ставити
питання про морально-етичну форму звернення, спілкування з ветеранами війни, для цього не потрібні ніякі гроші. Ну, для того, щоб голова райдержадміністрації з повагою ставився до ветеранів війни, для цього гроші не потрібні. Потрібно, очевидно, ну, бути державним діячем на своїй посаді, розуміти, з якою метою президент тебе призначив і які завдання перед тобою стоять. У підсумку, коли я перераховував певні статті закону про місцеві державні адміністрації, стаття 9, я нагадав про те, що якими можуть бути підстави для припинення повноважень голів державних адміністрацій. Я зазначив кілька пунктів, ну я думаю, от порушення ними Конституції України, законів України і набрання законної сили обвинувальним вироком суду. Ну, в цій частині, що потрібно в цій частині робити? Те, що ви кажете, що громадська організація «Патріот України», тобто учасників бойових дій, ветеранів війни, членів їх родин, прагнуть поставити питання і почути звіт голови райдержадміністрації або там прокурора, голови районної ради, тобто щоб депутатський корпус виявив свою позицію на українському районі. Я це абсолютно підтримую, тому що це цивілізований законодавчо передбачений спосіб. Громадські організації, члени територіальних громад мають повне право прийти, брати участь в пленарних засіданнях сесії районної ради і ставити на порядок денний ті питання, які їх турбують, хвилюють туди. З цим я погоджуюсь, я вважаю, що це ну, абсолютно цивілізована норма. З іншого боку, в частині порушення прав ветерана війни, мого помічника Ігоря Глущенка. Після тієї ситуації, яка склалася, я в розмові зі своїм помічником запитав, наскільки для нього це є образливо, наскільки є для нього це питання, яке він все-таки хоче, щоб людина, яка його безпосередньо ображає і причому не збирається припинити значить, ці образи, наскільки він для себе вважає принциповим кудись звернутися до відповідних компетентних значить, органів, осіб для того, щоб притягнути до відповідальності такого державного службовця, який от, не усвідомлює того, що він діє. Ну, відповідно, до підсумку нашої розмови виникли наступні пропозиції, яким чином ми плануємо діяти. Я безпосередньо як депутат обласної ради, у якого в Олександрії є помічник Ігор Глущенко, ветеран війни, не можу, безумовно, залишатися осторонь того, коли ображають, не тільки тому, що він ветеран війни, саме мій помічник. Якби він не був мій помічник, і до мене прийшов чоловік і сказав, що ніхто не хоче рахуватися з 4 роками його війни на Сході, і його просто принижують персоніфіковано, тому що вважають, що мовляв, я такий державний діяч на такій високій посаді, у мене така криша, у мене такі зв'язки, що ти мені нічого не зробиш, а я можу від тебе ноги витерти і піти далі. Це неприпустимо, звісно. Тому я в будь-якому разі втрутився в цю ситуацію і запропонував правовий механізм значить, вирішення цих питань. Є правові механізми. Я запропонував, мій помічник погоджується на цю форму, тобто звернутися з відповідними листами на адресу президента України Петра Порошенка, на адресу Міністерства у справах ветеранів, до Державної служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, до голови Кіровоградської обласної державної адміністрації, адже за його рекомендації підтримки голова районної державної адміністрації був представлений президентові Порошенка. Також звернутися до громадських, всеукраїнських громадських організацій, які відстежують, аналізують дотримання прав і гарантії ветеранів війни. До речі, на сайті новоутвореного Міністерства у справах ветеранів я якраз побачив, що є така біла книга, де юридичні громадські організації у співпраці з міністерством вивчають ситуацію в областях, в районах і фіксують всі ті порушення і статистично аналізують, де є критичні ситуації склалися з тим чи іншими чиновниками, посадовцями, і потім дають великий звіт. Це
дуже ґрунтовна, серйозна робота, яка була представлена, біла книга. Всім рекомендую ознайомитися для того, щоб зрозуміти, наскільки потужний цей інструмент для аналізу і подальших дій. Отже, ми звернемося до всеукраїнських громадських організацій, які працюють, відстежують, аналізують дотримання прав і гарантій ветеранів війни. Саме з листами зверненими, щоб наголосити на тому, що голова Новоукраїнської районної державної адміністрації Віктор Самойленко системно, послідовно не виконує Конституцію України, закони України, акти президента України, Кабінету міністрів України, інших міністерств і органів, нормативні акти, які є обов'язковими до виконання Віктором Самойленка як головою районної державної адміністрації відповідно до закону про місцеві державні адміністрації. І також, зважаючи на те, що мова йде про безпосереднє і неколективне, так сказати, образа або неадекватне ставлення, а це все-таки було персоніфіковано нанесені образи, також ми звернемося до суду, судовим позовом про захист честі і гідності ветерана війни Ігоря Галущенка, адже не можна дозволити, щоб через 5 років війни, перебуваючи в стані напередодні загострення ситуації, я зараз не кажу навіть про вибори, другий тур, я просто кажу про те, що на сході чатують Збройні сили Російської Федерації і чекають на будь-який елемент нестабільності. Якщо у нас в будь-якому місті або районі знаходиться державний діяч, який своєю неадекватною, провокативною діяльністю збурює суспільство, зневажаючи, принижуючи ветеранів війни, як завтра президент, міністр оборони, Збройні сили України сподіваються забезпечити обороноздатність країни, якщо на тлі такої зневаги до ветеранів війни завтра вся молодь буде тікати, виїжджати в Польщу, ховатися від призиву, від мобілізації, тому що будуть вважати, що тільки неудачники і лузери мають йти і ризикувати власним життям і здоров'ям на фронті, адже після того тобі ніхто нічого не гарантує, навпаки, будь-який Віктор Самойленко може витерти об тебе ноги, принизити, брутально матюкати, наплювати в душу і вважати, що нічого тобі за це не буде, тому це що не спитаю, тебе є якісь числа, громадські активісти спитають, які з'їдуться із рівня України. Ну, це щодо вашої діяльності як громадської діяльності, так. А я кажу про правові механізми, що з відповідними листами до відповідних посадових осіб ми звернемося з відповідними вимогами. Щодо президента Порошенка, це щодо невідповідності займаної посади, невиконання всіх законодавчих актів і доручень указів президента Віктора Самойленка про те, що ця людина, очевидно, не має в подальшому отримувати довіри і перебувати в подальшому на посаді голови райдержадміністрації в Новоукраїнському районі. Це щодо президента Порошенка, адже тільки він може прийняти це рішення. Щодо інших міністерств, служб і так далі, ми будемо звертатися з тим, щоб ми надали належну оцінку, і ця оцінка, очевидно, буде теж додатком до нашого звернення до президента, і також будуть матеріалами їхні відповіді для судового розгляду. На цьому все. Одну хвилинку. Я хотів би звернутися ще до Самойленка, голови Української райдержадміністрації, до голови районної ради Савенка, що ми не дамо вам знищити ні лікарню українську, ні головного лікаря Шелінського. Ми його повністю будемо захищати, і я думаю, 17 число сесії районної ради вирішить усе. У мене все. Ну, в частині особливо розвитку реабілітаційного центру я теж підтримую. Найближчим часом поїду сам особисто переконати. Так і тиск, як іде на Шелінського, що він відстояв, не дав розікрасти лікарню, зробив усе, зробив ремонти, поробив усе, а ці прийшли і хотіли свого поставити якогось там, як ви кажете, лузера чи кого, головним лікарем, неадекватну якусь людину, яка знищила зараз дерева в лікарні повирізав, знищив усе, оті хайдрова дів десь в незвісному направлінні, матюкає людей, каже, що він їх половину лікарні звільнив, бо його лікарня не інтересує. Їх інтересують тільки державні потоки, де можна заробити кошти. Цього не буде. Добре, дякую. Ну і, до речі, Віктор Самойленко, безумовно, в цій ситуації, бо я так не сказав, Віктор Самойленко, до речі, має всі можливості для того, щоб як
громадянин, як високопосадовець, як державний діяч, відповідно до правових підстав своєї діяльності, відповідно, як чиновник, спробувати все-таки це питання вирішувати так, як йому доручив президент Порошенко. У нього є всі повноваження, у нього всі важелі співпраці з правоохоронними органами, з представниками місцевого самоврядування і таке решта. От по всіх тих питаннях, по яких ми сьогодні розбирали системне і брутальне порушення, значить, головою Новоукраїнської районної державної адміністрації вимог закону щодо його діяльності на посаді, в будь-який момент з завтрашнього дня він може прокинутися, встати з ліжка і почати жити по-новому. Ми намагаємося допомогти будь-кожному в цій українській державі жити по-новому, тобто для того, щоб виконувати Конституцію і закони України. Ніколи не пізно це почати діяти і жити в такий спосіб. Всім дякую ще раз. Слава Україні! Слава Україні!